Розділ третій. Маріус дивується. За кілька днів Маріус заприятелював з курфейраком. Юність це пора швидких зрощень і зарубцювань. В товаристві Курфейрака Маріус вільно дихав, що було новиною для нього. Курфейрак не ставив жодних запитань. Це йому навіть і на думку не спадало. У такому віці обличчя зараз же каже все слова зайві Бувають молоді люди, про обличчя яких можна сказати, що вони говорять переглянувшись, порозуміваються. А втім, одного ранку Курфейрак несподівано спитав Маріуса До речі, чи маєте ви якісь політичні переконання? «А вже ж!» Відповів майже ображений цим запитанням Маріус. Що ж ви таке, демократ бонапартист? Сірий відтінок самовдоволеної миші. сказав Курфейрак. На другий день Курфейрак увів Маріуса до кафе Мюзен, шепнувши йому на вухо Мушу полегшити вам вступ у революцію. В кімнаті друзів абетки він представив його товаришам. Півголосом сказавши їм слово, якого Маріус не зрозумів Учень. Маріус потрапив до осиного гнізда розумів. Проте, незважаючи на свою мовчазність та серйозність, він мав такі ж крила і таке саме жало, як і вони, живучи досі самотньо, схильний з натури і через звичку до монологів та фраз до себе. Він трохи розгубився в цьому рої молодих людей, їхні пориви водночас і вабили, і лякали його. Бурхливе вирування всіх цих вільних, мислячих розумів плутало його думки, іноді, в замішанні, вони відходили від нього так далеко, що йому важко було зібрати їх знову. Він чув, як про філософію, літературу, мистецтво, історію, релігію. Розмовляли зовсім по новому для нього. А оскільки в усіх цих питаннях Маріус бачив недалеко, то він, здавалось, йому бачив хаос. Замінивши погляди діда на погляди батька, він думав, що має усталені переконання. Тепер, не насмілюючись признатися собі в цьому, Маріус підозрював, що помилився і непокоївся. Кут під яким бачив він раніше всі ці предмети, почав мінятися, якась непевність струшувала всі його розумові горизонти, якась дивна внутрішня перестановка, він майже страждав від неї. Здавалось, що для цих молодих людей не було нічого священного. З приводу цього чув Маріус чудні міркування, що бентежило його полохливий ще розум. Натрапляли вони на афішу, що сповіщала про трагедію старого, так званого класичного репертуару. Геть любу до буржуа трагедію. кричав Багорель. І Маріус чув, як курфейрак відповідав. Ти не правий, Багорель. Буржуазія любить трагедію, і тут треба дати їй спокій. Трагедія в перуках має свої підстави, і я не належу до тих. Хто в ім'я Есхіла заперечує її право на існування, і природа робить ескізи, є й у природі справжні пародії серед творінь дзьоб не дзьоб, крила не крила, плавці не плавці, лапи не лапи, крик суму, який викликає бажання сміятися. Ось тобі качка. І коли поруч з справжніми птахами існують домашні, то я не розумію, чому поряд з трагедією античною. Не може існувати трагедія класична. Або сталося якось, що Маріус, маючи з одного боку від себе Анжель Раса, а з другого Курфейрака, проходив вулицею Жан Жака Руссо. Курфейрак взяв його за руку. Зверніть увагу це вулиця Плантієр, названа тепер вулицею Жан Жака Руссо, на честь однієї чудної парочки, яка жила тут років 60 тому. То були Жан Жак і Тереза. Час від часу народжувались у них маленькі істоти. Тереза родила, а Жан Жак спроваджував їх до будинку для підкидьків. Ні слова про Жан-Жака Руссо. Я схиляюсь перед цією людиною. Він відмовився від своїх дітей, нехай, зате він усиновив народ, сказав Рас. Ніхто з цих молодих людей не вимовляв слова імператор. Тільки Жан Провер казав іноді Наполеон, інші говорили Бонапарт, а Анжоль Рас вимовляв Буонапарте. Маріус відчував якийсь невиразний подив Інітіум сапієнтіє, тобто початки мудрості. Стіл четвертий. ЗАДня кімната кафе Мюзен. Одна з розмов між цими молодими людьми, на якій був присутній, і в якій подеколи брав участь Маріус, справила на нього величезне враження. Відбувалась вона в задній кімнаті кафе Мюзен. Того вечора. В ній зійшлися майже всі друзі абетки, розмовляли про різне з шумом, але без запалу. Крім Анжольраса і Маріуса, які мовчали, решта говорили майже без усякого ладу бесіди між товаришами мають іноді такий гучно спокійний характер то була настільки ж гра, наскільки й розмова. Один кидав слово, інший підхоплював його. Говорили в усіх кутках враз. В це приміщення жінок не допускали, крім посудниці Луїзон, яка час від часу переходила кімнату, прямуючи з мийниці до лабораторії закладу. Зовсім п'яний грантер оголушав своїм голосом куток, яким заволодів. Він міркував та версні санітниці, горлав на весь голос. Я прагну. Смертні, я бачив у вісні, що у гейдельберської бочки удар, до неї приклали дюжину п'явок, і я був однією з них. Я хотів би випити. Я бажаю забути про життя. Життя це чийсь гидкий винахід, воно не тривале і нічого не вартує. Життя це декорація, де мало схожого на дійсність. Життя стара рама, пофарбована з одного боку. Еклезіаст каже, все суєта. Я думаю, так, як і той добродій, що, може, ніколи не існував. Нуль, не бажаючи ходити зовсім голим, убирається в суєтність. О, суєта, вдягання всього в бучні слова. Кухня стає лабораторією, танцюрист професором, паяц – гімнастом, кулачний боєць боксером, аптекар хіміком, перукар артистом, муляр архітектором, жокей спортсменом, стонога ізоподом. Суєтність має і лицевий, і зворотний бік, лице дурняче, це негр з його стеклярусом, зворотний бік йолоп, це філософ у своєму дранті, я плачу за першим і сміюся з другого, те, що називають почестями та високим становищем, і навіть честю та достоїнством, здебільшого стоп міді з цинком. Королі роблять іграшку з пихатості людської, Калігола зробив консулом коня. Карл II робив філей дворянином. Ось і загортайтеся в тогу між консулом Інціатусом і баронетом Роздбіфом. Щодо дійсної вартості людей, то вона аж ніяк не заслуговує на більшу пошану. Послухайте, панегірики, які сусід виспівує сусідові. Біле завжди буває жорстоким до білого. Коли б Лілія вміла говорити, як вичитала б вона горлиці, Святоша, розповідаючи про ханжу. Буває, отруйніша загаспида. Шкода, що я неук, бо інакше я навів би вам силу прикладів, але я нічого не знаю. Зате розумний я був завжди. Коли я вчився в гро, то замість того, щоб мазати класні дошки, крав яблука. Такий от я. А ви не кращі за мене. Плювати мені на ваші вартості, вищості та досконалості. Кожна гарна прикмета переходить у порок. Економність межує з скупістю, щедрість сусідить з марнотратством, хоробрість з бравадою, побожність з святошеством. У доброчесності стільки пороків, скільки було дірок у плащі Діогена. Ким ви захоплюєтесь убитим чи вбивцею? Цезарем чи брутом? Здебільшого люди тягнуть руку за вбивцею. Хай живе брут, він убив. Ось вона доброчесність. Доброчесність? Нехай так. Але разом з тим і безумство є чудні плями й на цих великих мужах. Брут, убивши Цезаря, був закоханий в статую маленького хлопчика, виріс би в ту статую грецький скульптор Стронгіліон, автор статуї Амазонки, званої Гарні Ноги Евкнемос, яку Нерон брав з собою подорожуючи. Цей Стронгіліон залишив тільки дві статуї, що примирили брута з Нероном. Бруд був закоханий в одну з них, а Нерон у другу. Вся історія ніщо, як довге пережовування, одне сторіччя краде у другого. Бій під Маренго копія бою при підні, товб'як, Хлодвіга і Аустерліц Наполеона подібні один до одного, як дві краплі крові. Перемозі я надаю мало значення. Нема нічого дурнішого, як перемагати. Справжня слава в тому, щоб переконати. Але спробуйте надовести щось, а ви задовольнетесь успіхом, яка посередність та перемогою, яке убозтво? О, горе, скрізь панують суєтність і підлота. Усе кориться успіхові, навіть граматика. Сіволент усус, тобто, коли звичай хоче, каже горацій. Отож я зневажаю людський рід, чи не спустимось ми від загального до окремого. Може, ви хочете, щоб я став захоплюватись народами? Яким саме народом, прошу, Грецією? Афінці, ці колишні парижани, вбили Фокіона, як ми коліньї, і догаджали тиранам такого роду, як Анакефор казав про Пізістрата, його сеча приваблює бджіл. Продовж 50 років найповажнішою людиною в Греції був граматик Філет, такий маленький на зріст і такий мершавий. Що йому доводилось класти свинець у свої черевики, бо інакше його знесло б вітром. На найбільшому майдані Коринфа стояла статуя, вирізьблена сіланіоном і відзначена плінієм. Статуя ця зображала епістата. Що зробив епістат? Він винайшов підніжку в боротьбі, оце вам і вся Греція з її славою. Перейдемо до інших. Чи не захоплюватимусь я Англією, чи не захоплюватимусь Францією. Францією? Чому? Через Париж? Я тільки но висловив вам мою думку про Афіни. Англією? Чому? Через Лондон? Я ненавиджу Карфаген. А потім Лондон, столиця розкоші, їй головне місто бідності. В самій лише Чаррінгройській парафії щороку помирають з голоду сто чоловік. Такий той Альбіон. Додам на довершення, що мені довелось бачити одну англійку. Яка танцювала у вінку з троянд і в синіх окулярах. Отож, к бісу Англію. Якщо мене не захоплює Джон Буль, то чи не захоплююсь я братом Джонатоном? Не дуже до смаку мені цей брат з його рабами. Відкиньте Times is Money – час це гроші. І що залишиться від Англії? Відкиньте Кетун is King – бавовна король. І що залишиться від Америки? Німеччина лімфа. Італія жовч. Може, нас кине в захват Росія. Вольтер захоплювався нею. Але він захоплювався й Китаєм. Я згодний з тим, що деяка своя краса і в Росії, між іншим яскравий деспотизм, але я жалію деспотів. У них делікатне здоров'я. Олексієві стято голову. Петра вбито ударом кинджала. Одного Павла задушено, другого розтоптано чобітьми. Різним іванам перерізано горлянку, кілька Микол і Василів отруєно. Це все свідчить, що умови життя в палаці російських імператорів надзвичайно нездорові. В усіх цивілізованих народів мислителя захопить одна деталь війна. Адже війна війна цивілізована, вичерпує і сполучає в собі всі форми бандитизму, починаючи від розбійництва в ущелинах гори Якса і до грабіжництва Команчів, у пазду Тес. Е, скажете ви, Європа все ж таки краща за Азію. Я згоден, що Азія це фарс, але я не розумію, чому смієтесь з великого лами ви, народи Заходу, які до своїх мод та елегантностей домішуєте різні царські покидьки, починаючи від брудної сорочки королеви Ізабели. і до Стульчака Дофіна. Я верзу вам небувальщину, панове смертні. Найбільше пива споживають у Брюсселі, найбільше горілки у Стокгольмі, найбільше шоколаду в Мадриді, найбільше джина в Амстердамі, найбільше вина в Лондоні, найбільше кави в Константинополі, найбільше абсенту в Парижі. Ось вам усі корисні відомості. Париж, зрештою, бере гору. В Парижі навіть ганчірники сибарити. Діоген з однаковою приємністю був би ганчірником на Майдані Мобер. Як і філософом у Піреї. Знайте також, що шинки ганчірників звуться бібіни, найславетніші з них каструля і бійні. Отож шинки, шиночки, корчми, корчомки, пивниці, бібіни ганчірників, караван сараї халіфів кличуть вас у свідки, що я люблю розкошувати. Обідаю в рішара по сорок суз носа, і мені потрібні перські килими. Загортати в них голу Клеопатру. Де Клеопатра? А це ти, Луїсон. Е, добрий день!» Так, чіпляючись, мимохідь до жінки, що має посуд, розводився в своєму кутку на задній кімнаті кафе Мюзен більше, ніж п'яний грантер. Боссюе, простягаючи до нього руку, намагався змусити його замовчати, але грантер не вгамовувався. Геть лапи орлезмо!» Крикнув він. На мене зовсім не діє твій жест Гіппократа, що відмовляється прийняти мотлох від Артаксеркса. Позбавляю тебе клопоту заспокоювати мене, хоч мені й сумно. Що ж сказати вам, людина погана, людина потворна. Метелику дався з людиною не пощастило, не поталанило богові з цією твариною. Юрба це зборище потвор. Всяка людина негідник. Слово жінка. Римує словом підла. Так, у мене це сплін, укладений меланхолією, ностальгією та іпохондрією. І Я злюсь, лютую, зітхаю, нудьгую, нуджуся світом і маюся. Хай Бог іде під три чорти. Замовчиш ти, Велике Ер, повторив Босюе, який на самоті дискутував якісь питання права. І більше ніж наполовину загруз у фразі, складеній юридичним жаргоном, кінець якої ми наводимо. Що ж до мене, то, хоч я й недавній законник, і щонайбільше прокурор аматор, але висуваю я таке твердження за правилами нормандського звичаю, щороку на свято Мішеля має бути сплачене відшкодування на користь сеньора всіма і кожним, як власниками. Так і орендаторами всіх зданих в оренду ґрунтів, і за маєтки, звільнені від усіляких повинностей, за маєтки державні і удільні, за заставлені і незаставлені. Ех, сумна німфа. заспівав Грантер. За столом біля Грантера було майже тихо. Аркуш паперу, який лежав на столі, чорнильниця і перо між двома склянками. Свідчили про те, що тут компонували водевіль. Ця важлива справа обговорювалася півголосом, і дві голови, що працювали над нею, торкалися одна до одної. Почнімо з імен. Коли знайдеш імена, знайдеш і сюжет. Правильно, диктуй, я писатиму. Пан Дорімон, Рантьє. Безумовно, дочка його Селестіна. Тіна. Далі. Полковник Саніваль. Саніваль заяложене. Я сказав би Вальсен Для початківців водоволістів друга пара, і собі, користуючись з гамору, тихо обговорювала умови дуелі. Старик 30 років давав поради молодому 18 років, пояснюючи йому, з яким противником матиме він справу Стережіться, чорт візьми. Він добре б'ється на шпагах. Гра в нього чиста, він атакує жодного невдалого випаду. Рука в нього тверда, удар швидкий, відбиває з математичною точністю, і до того ж лівша. В кутку проти Грантера Жолі з Багорелем грали в доміно і розмовляли про кохання. Щасливий ти, казав Жолі. Твоя коханка завжди сміється. І то її хиба, заперечував Багорель. Коханка не повинна сміятись. Це спонукає зраджувати її. Коли бачиш її веселою, всі твої муки сумління зникають, а коли вона сумна, то якось совісно обманути її. Невдячний. Це ж так добре, коли жінка сміється. І ти ніколи не сперечаєшся з нею. Це залежить уже від нашого договору. Укладаючи наш маленький священний союз, ми визначили один одному кордони яких ніколи не будемо переступати, те, що розташоване на північ, належить Во, а те, що на південь жексу. Звідси й мир. Мир це щастя, яке сприяє травленню. А в якому становищі жолі твоя суперечка з Мамзель? Ти знаєш, кого я маю на увазі? Вона сердиться на мене з якоюсь жорстокою упертістю. Але ж ти, як коханець. Можеш розчулити своєю худорлявістю? На жаль, на твоєму місці я кинув би її. Легко сказати. І зробити. Вона зветься Мунізета. Так, а Багорель голубчику це чудова дівчина, дуже освічена, з маленькими ручками, з маленькими ніжками, завжди добре вдягнена, біленька, пухкенька, з очима, як у ворожки на картах. Я просто не тямлюсь. Тоді, любий мій, треба сподобатись їй, бути елегантним, купи собі добрі штани в штрауба. Це допомагає. А скільки? У третьому кутку сперечались про поезію. Язичеська міфологія змагалася з міфологією християнською. І йшлося про Олімп, що його захищав романтик Жан Прувер. Жан Прувер – був скромний тільки тоді, коли бував спокійний. Коли ж він збуджувався, то ентузіазм його виявлявся у веселості. Він водночас і сміявся, і був ліричний. Не ображаймо богів, казав він, боги, може, ще не зникли. Юпітер не справляє на мене враження мертвеця. Боги, кажете ви, мрія. То що ж, навіть у природі такій, якою вона є сьогодні, після втечі цих мрій. Ми знаходимо всі давні великі язически міфи якась гора, подібна в профілі на фортецю. Він, є маль, приміром, ще й тепер для мене головний убір кібели. Ніхто не довів мені, що пан не приходить уночі подути в порожні стовбури верб, почережно затуляючи пальцями відтулене в них. І я завжди думав, що в пісиважському водоспаді грає якусь роль Іо. В останньому кутку говорили про політику, лаяли даровану королем Хартію. Компфер мляво обстоював її. Курфейрак енергійно робив у ній пробоїни. На столі лежав безталанний примірник славетної партії Туке. Курфейрак схопив його і трусив ним у повітрі, домішуючи до своїх аргументів шародіння цього аркуша паперу. По перше, не хочу королів. Нехай просто з погляду економії. Король це паразит королів, які не коштують нічого, не буває. Королі дорога штука. Коли вмирав Франсуа І державний борг Франції дорівнював щорічній ренті в 30 тисяч ліврів. Коли вмирав Луї XIV, борг становив 2 мільярди 600 мільйонів, рахуючи марку по 28 ліврів. А це, як каже Демаре, дорівнювало в 1760 році. Чотирьом з половиною мільярдам, які тепер дорівнюють дванадцяти мільярдам. По друге, нехай дарує мені компфер, дарована королем Хартія, це поганий спосіб цивілізації, рятувати проміжні становища, пом'якшувати переходи, згладжувати потрясіння, робити непомітним для нації перехід від монархії до демократії, використавши конституційні фікції, які це все огидні мотиви. Ні, ні. Не будемо ніколи освічувати народ обманним світлом. У вашому конституційному льоху принципи блякнуть і втрачають колір, жодних виродків, жодних компромісів, ніяких королівських подарунків народові. В усіх цих подарунках є 14 та стаття, поруч з рукою, яка дає, є пазорі, що відбирають назад. Я категорично відмовляюся від вашої Хартії. Хартія це маска, а під маскою брехня. Народ, який приймає хартію, зрікається своїх прав. Право буває правом тільки тоді, коли маєш його все Ні, ніякої хартії. Була зима, в камінні потріскували два поліна. Це вабало, і курфейрак не встояв. Він зібгав у жмені бідолашну хартію туке і кинув її в вогонь. Папір спалахнув. Компфер по філософському дивився. Як горить цей шедевр Луї 18-го? І задовольнився тим, що сказав Картія перетворена на полум'я. І сарказми, дотепи, жарти, те, що французи звуть Лонхан, а англійці гумором, влучні і невлучні зауваження, розумні і нерозумні доводи, всі ці ракети діалогу, враз злітаючи вгору і перехрещуючись у повітрі. Утворювали над головами розмовників щось подібне до веселого бомбардування. Розділ п'ятий поширення горизонту. В сутичках юних розумів прекрасне те, що ніколи не можна передбачити спалаху іскри або блискавки. Чи не зблисне вона зараз же? Невідомо. З розчуленості вибухає сміх. А якась кумедна витівка викликає серйозні питання, пориви залежать від першого ліпшого слова Запал кожного володар. Якийсь жарт може призвести до несподівано широких наслідків теми розмов і перспективи, що їх вони відкривають, раптом міняються керує тут випадок. Серйозна думка, викрасена зустріччю словесних рапір. Зненацька прорізала мішанину фраз, якими майже машинально обмінювалися Грантер, Багорель, Прувер, Босюе, Кампфер і Курфайрак. Як відокремлюється в розмові одна якась фраза? Чому вони мають звертати на себе увагу тих, хто почув її? Про це, щойно сказали ми ніхто нічого не знає. Серед гамору Босюе закінчив якусь кинуту ним компферу репліку словами. 15 червня 1815 року. Ватерло. При слові ватерло, Маріус, який сидів, поклавши лікті на стіл із склянкою води, підвів сперту на кулак голову і почав пильно придивлятись до співрозмовників. Чорт візьми. скрикнув курфейрак. Число 18, якесь дивне і вражає мене, це фатальна для Бонапарта цифра. Поставте луї спереду, а Брюмер позаду, і матимете всю долю людини, особливо тим, що кінець її передує початкові. Досі мовчазний Анжоль Рас удався до Курфейрака з такими словами Ти хочеш сказати спокутування злочинові слово злочин Перевершило те, що міг стерпіти маріус, і так уже схвильований несподіваним нагадуванням про Ватерло, він устав, не поспішаючи підійшов до підвішеної на стіні карти Франції, внизу якої на окремому квадраті видно було острів, і, поклавши на цей острів палець, промовив Корсика. Маленький острів, завдяки якому Франція стала така велика. Нібито війнуло крижаним вітром. Всі замовчали. Почувалось, що зараз має щось розпочатися. Багорель, відповідаючи Босюе, збирався було прибрати мальовничу позу, яку він дуже любив, але відмовився від цього наміру, щоб послухати. Анжуль раз, блакитні очі якого не бачили нікого, і, здавалось, споглядали простори. Відповів, не дивлячись на Маріуса Щоб бути великою, Франція не потребує жодної корсики. Франція велика тому, що вона Франція, Кві номінор лео. тобто, бо я називаюся Лев. Маріус зовсім не відчував бажання відступати. Він повернувся обличчям до Анжольраса, і голос його затремтів глибоким внутрішнім дрожем. Борони мене Боже принижувати Францію. Але з'єднувати Францію з Наполеоном не значить принижувати її. Давайте тоді порозмовляємо. Я новак між вами, але признаюсь, ви дивуєте мене де ми, хто ми, хто ви, хто я? Порозуміємось відносно імператора. Ви, я чую, кажете «буонапарте», підкреслюючи У як роялісти. Заявляю вам, що дід мій робить ще краще, вимовляючи, Бонапарте з наголосом на останньому складі Я гадав, що ви молоді люди. А де ж подівся ваш ентузіазм? І як ви його використовуєте? Ким захоплюєтесь ви, якщо вас не захоплює імператор, і чого ж вам ще треба? У нього було все він був довершений, в голові своїй він мав людські таланти. Він писав збірки законів, як Юстиніан, він диктував свої накази, як Цезар, в його розмові блискучі слова Паскаля мішалися з громами та цита він творив історію і писав її. Його бюлетені це іліада, математичні формули Ньютона він комбінував з метафорами Магомета на сході він залишив після себе слова, великі, мов піраміди. В Тільзіті він учив імператорів, як треба бути величними. В Академії наук відповідав Лапласові, в державній раді не поступався перед Мерленом. Він був натхненником геометрії одних і кавер з інших. Він був законознавцем з прокурорами, і знавцем зірок з астрономами. Як кромвель, він з двох горящих свічок неодмінно гасив одну, а в тамплі. Торгувався за шнури для завіс, він усе знав, усе бачив, і це не перешкоджало йому добродушно сміятись біля колиски своєї дитини. І раптом налякана Європа почала прислухатись цілі армії вирушали в похід, котились артилерійські парки, через ріки простелились понтонні мости, як ураган, летіли хмари кавалерії, крики. Звуки суром, скрізь трусилися трони. На картах почали змінюватись кордони держав, чути було шум колосального меча, який виймають з піхов. Бачили, як на горизонті випростовується його постать з полум'ям в руках і сяйвом в очах, і в гуркоті грому розгортає свої крила, велику армію, одне і стару гвардію, друге. То був архангел війни. Всі мовчали. Анжель раз сидів, схиливши голову. Мовчання завжди справляє враження, чи то, певної згоди, чи неможливості заперечувати. Маріус, майже не зводячи духу, вів далі ще з більшим запалом Будьмо справедливі, друзі мої, бути імперією такого імператора, яка блискуча доля для народу, а особливо, коли той народ французи що свою геніальність додає до генія цієї людини, з'явитись і царювати, йти вперед і тріумфувати, мати за етапи на дорозі всі столиці, робити королями своїх гренадерів, декретувати падіння династій, атаками перетворювати Європу, яка почуває, що коли ви загрожуєте, то в руці вашій меч Божий, іти за людиною, в якій втілюється Ганібал, Цезар і Карл Великий. Бути народом підлеглим тому, хто щоранку провіщає вам блискучу переможну битву, мати за будильник гармату дому інвалідів, кидати в променясті безодні дивні слова, що завжди палахкотять, маренго, Арколь, Аустерліц, Ієна, Ваграм, щохвилини запалювати в вічності сузір'я перемог, дати французькій імперії за зразок імперію Римську. Бути великою нацією і породити велику армію, посилати по всій землі свої легіони, що розлітаються скрізь, мов орли з гори. перемагати, володіти, громити, бути в Європі народом, немов позолоченим славою, сурмити на всю історію у фанфари титанів, двічі здобути світ, один раз завоюванням, а другий своїм блиском. Це божественно. Що є величнішого? Бути вільним, сказав компфер. Тепер схилив голову і Маріус. Ці прості, холодні слова стальним лезом пронизали його епічні фрази, і він відчув, як піднесення його зникає. Коли Маріус підвів голову, компфера не було вже в кімнаті. Задоволений, очевидно, своєю реплікою на цей апофеоз. Він вийшов, і всі, крім Анжольраса, наслідувала його. Кімната спорожніла. Анжольрас, залишившись сам на сам з Маріусом, замислено дивився на нього. Але Маріус, отямившись трохи, не вважав себе переможеним. У ньому були ще залишки запалу, який, безумовно, вилився б у силогізми, скеровані проти Анжольраса, коли на сходах хтось, спускаючись, Заспівав пісню. То був компфер, а співав він ось що. Якби Цезар мене обрав у придворні шати і звелів забуть навік свою рідну матір, я сказав би забери свої цезарю дари, бо люблю я рідну неньку, над усе люблю. Ніжно суворий тон, яким компфер співав цей куплет, надавав йому якоїсь дивної величності. Задумано втупивши погляд у стелю. Маріус майже машинально повторив Мою матір. В цю мить він почув на своєму плечі руку Анжоль Раса. Громадянине, сказав Анжоль Рас, Моя мати республіка. Розділ шостий РЕС ангуста, тобто скрута. Цей вечір глибоко вразив Маріуса і залишив якусь сумну темряву в його душі. Він відчував те, що відчуває може земля, коли її розтинають залізом груди, щоб кинути туди насіння. Вона почуває тільки, що її поранено. Тріпотіння зародка і радість прийдуть пізніше. Маріус ходив похмурий, він тільки но створив якусь віру для себе невже йому доведеться відмовитись від неї? Він запевняв себе, що не зречеться він казав собі, що не хоче мати сумніву, але мимоволі почав сумніватися. Бути між двома релігіями, не зрікшись однієї і не приставши до іншої, нестерпне становище. Такий присмерк душі подобається тільки кажанам. У Маріуса був відкритий зір, і він потребував світла. Сутінь сумніву робила йому боляче. Хоч як бажав Маріус залишатись на старих позиціях, але він мусив продовжувати йти вперед, вивчати. Міркувати. Куди це приведе його? Маріус боявся, що, наблизившись так до батька, він почне йти шляхом, який віддалить його від нього. Розмірковуючи, він почував себе тільки гірше. Навколо нього вимальовувались стрімкі гори. Він не згоджувався ні з дідом, ні зі своїми друзями. Занадто передовий для першого. Відсталий для інших, Маріус почував себе подвійно ізольованим і від старих, і від молоді. Він перестав ходити до кафе Мюзен. Стурбований душевно, він зовсім не думав про деякі дуже важливі сторони існування, але дійсність життя не дозволяє, щоб про неї забували, і раптом вона штовхнула його. Одного ранку. Власник готелю увійшов у кімнату до Маріуса. Пан Курфейрак поручився за вас, сказав він. Правильно. І мені потрібні гроші. Попросіть Курфейрака зайти до мене, сказав Маріус. Коли Курфейрак прийшов, власник готелю вийшов. Маріус розповів йому, чого не говорив ще досі, що він один у світі і не має батьків. Як же ви влаштуєтесь? спитав курфейрак. Не знаю, відповів Маріус. Що ви робитимете? Не знаю. Гроші у вас є 15 франків. Хочете, я вам позичу? Ні за що». А одяг у вас є? Ось. А цінні речі. Годинник. Срібний? Ні, золотий. Ось він. Мій знайомий торговець візьме у вас сюртук і пару штанів. Це добре. Тоді у вас залишиться тільки пара штанів, жилет, фрак і капелюх. А чоботи. Отакої. От Ви не будете ходити босий. Яка розкіш? Цього буде досить. Я знаю годенникаря, який купить ваш годинник. Добре. Але не зовсім. Що робитимете ви далі? Що буде треба? Аби було воно чесне? Ви знаєте англійську мову? Ні. А німецьку? Ні. Тим гірше. Чому? У мене є приятель, який хоче видати щось на зразок енциклопедії. І ви могли б перекладати для неї англійські або німецькі статті. Оплачується вона, правда, погано, але жити можна. Я буду вивчати англійську і німецьку мову. А тим часом, А тим часом їстимо мій одяг та мій годинник. Покликали торговця одягом. Він дав 20 франків. Потім пішли до годинникаря. Той купив годинник за 45 франків. Непогано. сказав Курфейракові маріус, повернувшись до готелю. Разом з п'ятнадцятьма. Це становить 80 франків. А рахунок власника готелю, зауважив курфейрак. Правда, я й забув, відповів Маріус. За рахунком, що приніс хазяїн, треба було негайно сплатити 70 франків. Мені лишається 10 франків, сказав Маріус. Чорт візьми, сказав Курфейрак, ви з'їсте ваші 5 франків, поки вивчатимете англійську мову. І п'ять франків, поки вивчатимете німецьку. Доведеться вам або дуже швидко ковтати мови, або дуже повільно з'їдати п'ятифранкову монету. Тітка Жіль Норман – особа по суті не зла, розшукала нарешті помешкання Маріуса. Одного ранку, повернувшись зі школи, він знайшов у себе лист від неї і шістдесят пістолів, тобто шістсот франків золотом. У запечатаному ящичку. Маріус відіслав назад ці тридцять луїдорів, написавши тітці шанобливого листа, де заявляв, що має кошти і може тепер жити самостійно. На той час у нього залишалось три франки. Тітка не сказала дідові про відмовлення Маріуса від грошей, боячись остаточно розсердити старого. Та він уже й сам звелів ніколи не говорити йому про цього кровопивця. З готелю Порт Сенжак Маріус виїхав, не бажаючи заборговуватись.